У Києві пролунав потужний вибух. Над містом піднявся стовп диму. На місце направились надзвичайники та інші екстрені служби. Що зірвалося? Розкажу вам за мить. Мене звати Ангеліна Швець. Ви на фабриці новин. Підписуйтесь. О 10-й ранку в столиці пролунав потужний вибух. Місцеві повідомили, сталося це у Голосіївському районі. У небі зафіксували великий стовп диму. На місце події одразу виїхали працівники ДСНС, 8 одиниць спецтехніки. Також направилися медики, ще екстрені служби. У КМВА повідомили, надзвичайна подія відбулася на вулиці Васильківській на території автопідприємства. Частково зруйнована двоповерхова будівля. Ймовірно, під завалами є люди. Вибух був техногенного походження. У ДСНС наголосили, він не пов'язаний із прильотом, адже у місті тривога на той момент не була оголошена. Згодом з'явилася інформація, що на автотранспортному підприємстві стався витік газу, який і зірвався. Проте, за інформацією Київгазу, будівля газифікована не була. Подія не пов'язана із роботою систем газопостачання. Попри все, після вибуху зруйновано кут цеху. Фахівці розбирають елементи зруйнованих конструкцій. У мережі пишуть, що на місце стався повторний обвал будівлі. Офіційно про це не заявили. Рятувальники об 11-й годині повідомили, що пошуково-рятувальна операція ще не закінчена. На той момент заявили про двох загиблих. Тіло одного деблокували з-під завалів. Екстрені служби продовжують працювати на місці подій. Причини аварії будуть відомі після завершення розслідування. Тим часом у цьому ж районі столиці на Голосіївському проспекті сталася жахлива ДТП за участі кількох легковиків. На місці аварії утворився затор. Попередньо зазначається, що водій Део з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Зачепив автомобіль Субару та ще кілька автівок. Внаслідок зіткнення у Део повністю розтрощений капот, водій загинув. Його пасажирка та кермувальник Субару отримали травми. Деталі встановлюють слідчі поліції, які спеціалізуються на ДТП із важкими наслідками. На цю хвилину у мене все. Долучайтеся до обговорення почутого і побаченого у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій. З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі!